9 канал висловлює співчуття рідним і близьким Марії Созонівни Засіменко-Бонацької. У Дніпрі померла остання дисидентка та зв'язкова Української повстанської армії. Пані Марія пішла з життя 16 вересня у віці 87 років. У минулому році жінку нагородили орденом княгині Ольги. Вона до останніх днів брала активну участь в громадських заходах, була патріоткою України. Народилася у невеличкому селі на Рівненщині. Вже у 10 років увійшла до лав УПА як зв'язкова. У 16 за переписані з Кобзаря від руки вірші потрапила в концтабір, провела в ув'язненні 7 років. Марію заарештували на уроці української мови у школі. Після заслання вона повернулася в Україну. Здоров'я було підірване, пересувалася на милицях. Сила волі і завзятість допомогли жінці подолати хворобу. Вона змогла здобути освіту, вийти заміж і народити 3 дітей. Отримати бажаний диплом журналіста їй завадила так звана погана біографія. Але Марія Созонівна багато років пропрацювала бібліотекарем. Видала кілька поетичних збірок, а також спогади про табір. Поховали Марію Засименко-Бонацьку на Краснопільському кладовищі. Прощатися прийшли близькі, друзі, побратими та патріоти України. Вона на мене казала, яничарка, східнячка, коли ми тільки одружилися. А далі всі мої друзі стали точно так же за вільну Україну. І ти завжди їй казали, дякую, Марія Созонівна, що ви нам відкрили очі на ту Україну, яка дійсно є. Тому що вона спілкувалася з нас, з моїми друзями, розказувала те, що дійсно було, а не те, що нам в книжках розказували. Кожне слово, яке вона мені говорила, воно наповнювало мене вірою. І, знаєте, і по сей день у мене мурашки проходять від того, як вона це говорила. Для мене вона пішла так рано, але зробила вона багато, щоб була вулиця імені і пам'ятна дошка. Я сумую через те, що не встиг нове покоління наших українських молодих патріотів, які зараз підростають, познайомити з нею, щоб вони побачили, що таке велич духу. В історичному музеї імені Дмитра Яворницького зберігаються персональні речі Марії Засіменко-Бонацької. Вона передала їх особисто. Це одежа, яку жінка шила власноруч у концтаборі. Марія Созонівна вишивала спідниці та сукні українським орнаментом, хоча це було суворо заборонено. Писала листи українською мовою батькам та рідним. Нам довелося, пощастило, можна так сказати, бути особисто з нею знайомими. Ми спеціально для музею зафільмували з нею велике інтерв'ю. І потім в ході запису цього інтерв'ю в неї родилася ідея для того, щоб передати ці всі експонати в музей, щоб їх зберегти нам для майбутніх поколінь.